Добрий день, друзі. Не знаю, як для вас, але для мене абдирні та глибокочернові операції в заточенні ножів завжди були не найпростішими. Тому це відео про кілька брусків з категорії суперабразивів, які з більшим чи меншим на сьогоднішній день успіхом я використовую на стадії формування підводів та ріжучої кромки. У моєму випадку це 4 алмазних та ельборових бруска, про які йтиметься. Точніше про те, що після себе вони залишають на підводах ножів. Та кілька зауважень. Робота алмазного бруска Hubstone 100 Grit гальваніка. Оглядове відео нового бруска є на каналі. Подивіться, це цікаво. Експеримент з ним для мене ще не закінчений, але кілька слів я все ж таки скажу. За словами продавця, брусок має зерно 160 на 125 мікрон, але іноді і їх не вистачає. Зайвої жорсткості у його роботі я не помітив. Робоча конячка, яка борозди не псує, спуски не дряпає, але потребує обережності під час роботи на складних та серйозних сталях. В основному використовую при великому зніманні металу на етапі формування підводів. Ресурс роботи бруска досі невідомий. Мабуть, кілька слів про нього я ще додам наприкінці відео. Результат роботи бруска 200 на 160, алмаз, мідно-олов'яна зв'язка, Полтава. Помітно менша продуктивність та швидкість роботи, ніж у попереднього бруска. Тому часто він працює на раніше вже сформованих підводах, або там, де більшою мірою вони збереглися. При різкій зміні кута заточування і будь-якому іншому черновому шліфуванні, якого в заточенні завжди вистачає. Знову ж таки, обережність та увага на складних та серйозних сталях. Ставити його на формування підведення – цікаве питання. Якщо зведення та ширина підводів середні та невеликі, це може бути непоганим варіантом. Сам брусок вимагає періодичного відновлення своєї ріжучої здатності у розчині хлорного заліза. Давайте поставимо їх поруч. Різниця все ж таки помітна і видно, що Hubstone 100 Grit працює грубіше. Наскільки грубіше? Навіть по світлині. Це вже залишу на ваш розсуд. Тут скільки буде людей, стільки буде і думок. Зауважу, що на важких роботах я віддаю перевагу Hubstone, схиляючись до думки, що використання гальваніки на цьому етапі себе виправдовує. Все ж таки швидкість і продуктивність цього бруска помітно приємніша, ніж у алмазу 200 на 160 з мідно-олов'яною зв'язкою. Так, зараз мені ще невідомий ресурс роботи Hubstone, і я поки не збираюся відмовлятися ні від одного бруска, ні від іншого. Кожен займає свою нішу в сеті, що не змінює і не доповнює один одного. Це просто два різні бруски. Додам, що при їх використанні є сенс не забувати про технологічний бар'єр та підйом кута. А це вже робота полтавського ельбору 200 на 160, мідно-олов'яна зв'язка. У мене до нього завжди було багато питань. Зараз же я розумію, що ще від початку я завищив свої очікування. Цей брусок не призначений для об'ємної роботи на етапі формування підводів. Це довго, непродуктивно, невиправдано. Хоча, звичайно, можна і тут, якщо вибору особливого немає. Так, на зведенні 0,2-0,3, нерідко навіть на 0,4 мм, тим більше на складних і серйозних сталях, він впорається з цим заданням. Але при більшому обсязі зняття металу і більшому зведенні, на етапі формування підведення, є сенс подивитися в бік більших абразивів. Інакше це довго, це непродуктивно, це невиправдано. Щодо невеликої зміни кута заточування, сформувати чи відкоригувати ріжучу кромку, цей брусок буде завжди доречним. Тому, якщо немає серйозних та критичних ушкоджень, то саме він найчастіше у мене буває першим у сеті камінням. Але знову ж таки, він вимагає періодичного відновлення ріжучої здатності у розчині хлорного заліза. Це треба пам'ятати. А це вже результат роботи ельбору 125 на 100. Мідна олов'яна зв'язка. Полтава. Дуже гарний універсал. Один з тих брусків, які ніколи не підводять. На ножах з тонким зведенням може сформувати як підводи, так і ріжучу кромку. У всіх випадках успішно прибере сліди від попереднього абразиву. Чисто, акуратно та однаково успішно працює майже з усіма сталями. Дуже добре почувається в коротких сетах з 3-4 брусків. Не настільки критичен у відновленні ріжучої здатності, як два попередні бруски. На світлині результат роботи брусків 200 на 160 та 125 на 100 – оба ельбори. Зверніть увагу на різницю. Тактильно при роботі вона значно менше помітна, ніж на фото. Іноді зовсім не помітна. Але насправді вона є, і це можна побачити на цій світлині. У цьому місці я зазначу, що минаючи брусок 200 на 160, я нерідко переходжу на брусок 125 на 100 відразу після того ж алмазу 200 на 160 або...
Або в якихось випадках відразу після хапстоун 100 грит. Так, і там я використовую технологічний бар'єр і підйом кута, але Ельбор 125 на 100 часто дозволяє мені зробити такий стрибок. Повертаємось. Традиційно наприкінці додам кілька слів. Хапстоун 100 грит. Наразі на ньому заточено близько 30 ножів. Ще не критично, але вже помітне зменшення агресивності у роботі. В принципі, це нормально і це очікувано. Брусок, як і раніше, дає фору полтавському алмазу 200 на 160, і це видно на світлинах. Зерна його кристалів все ще тримаються у зв'язці. Великим плюсом для мене є те, що завдяки рівномірності в розмірах зерен алмазних кристалів, подивіться на макрофото поверхні нового бруска. Брусок Хабстоун 100 грит не залишає підряпин на спусках ножів. Тим не менш, коли було кілька випадків з формуванням практично з нуля підведення ножів при зведенні 1,2-1,5-1,7 мм, сподіваюся, що ви уявляєте об'єм знятого металу. Плюс це іноді були, скажімо так, непрості сталі. Так от, у цих випадках я з теплотою згадував про китайський брусок 80 грит. Так, працював їм, знаю плюси і мінуси, і знаю, в яких випадках це буде непоганим рішенням. Швидше за все, що схоже знову з'явиться в моєму комплекті для схожих випадків. Обидва бруски 200 на 160, як алмазний, так і ельборовий, працюють на своєму рівні. І якщо не завищувати очікування від них, використовуючи їх за призначенням, а не там, де вони є малоефективними або взагалі безсилими, то це будуть хороші помічники. Але дратує те, що вони вимагають періодичного відновлення абразивних властивостей у хлорному залізі. При цьому, якщо ельбор ще якось продовжує працювати, то алмаз із втратою своїх ріжучих властивостей просто відмовляється працювати навіть на простих сталях, не кажучи вже за складніше. Ось приклад відео заточування ножа із лизом зі сталі AOS-8. Зрозумівши, що з алмазом 200 на 160 ніяких справ не буде, брусок більш ковзає, ніж знімає метал, я відклав його у бік і закінчую роботу з формування ріжучої кромки на ельборі 200 на 160, який, до речі, побував у хлорному залізі, ну, напевно, нажив так за 100-150 до цього, але він і зараз додав досить впевнене знімання, чіпляючись за метал. По бруску 125 на 100 додати нема чого, зовсім нема чого. Як я вже і казав, це той брусок, який не підводить. Наприкінці я також зауважу, що саме зараз я працюю саме цими брусками. А як воно буде далі та куди мене приведе дорога, я ще й сам не знаю. На цьому сьогодні вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.